Мої вітання всім, хто зараз з нами. Під час карантину українці отримуватимуть додаткові субсидії, повідомила міністерка соціальної політики Марина Лазебна. Також передбачене збільшення соціальних норм споживання енергії. Про це говоритимемо сьогодні. Перед зі мною директор департаменту соціального захисту населення області Вадим Боярський. Вітаю вас. Добрий вечір. І розпочнемо розмову за мить, а поки переглянемо коментар. Уряд гарантує безперебійну роботу програми житлових субсидій. Більш того, ми зараз посилюємо цей напрям роботи в умовах карантину. На найближчому засіданні уряду ми будемо пропонувати до прийняття рішення, яким хочемо встановити додаткову компенсацію витрат для 3 мільйонів домогосподарств, ті домогосподарства, які сьогодні отримують субсидію на оплату окремих комунальних послуг в період карантину. Ми це зробимо шляхом збільшення на 50% соціальних нормативів користування електроенергією, природним газом для приготування їжі, підігріву води, користування холодною та гарячою водою. Для чого ми це робимо? Ми знаємо, що сьогодні люди залишаються вдома. Ми просимо їх бути ізольованими і ми знаємо про те, що ці люди будуть використовувати більше ресурсів. Тому кожна сім'я, яка отримує субсидію, отримує додаткову компенсацію за ці витрати. В середньому це буде близько 300 гривень. Друге, ми посилюємо соціальний захист громадян, які зараз будуть без роботи, в період карантину втратять свою роботу. Ми для них спростимо порядок надання субсидій. Це також буде в цьому рішенні, яке ми плануємо винести на середу на засідання Кабміну. Я ще також хочу звернути увагу на ті аспекти, які сьогодні коментуються в пресі, в ЗМІ. Попереджаю, що якщо виникне заборгованість по сплаті житлово-комунальних послуг, ніяка пеня штрафних санкцій не будуть нараховані. Це перше. Друге, не буде припинена жодна послуга і житлово-комунальна послуга. Ми це гарантуємо, це вже прийняте рішення на рівні закону, ми його ще продублюємо в рішенні Кабінету міністрів, і ми дамо відповідні доручення органам місцевого самоврядування, органам влади на місцях його контролювати. Це робиться для того, щоб пенсіонери, які перебувають в особливій категорії ризику, максимально перебували вдома. Ми працюємо у прямому ефірі, тож є можливість телефонувати і ставити запитання. А я хочу запитати таке, хто може розраховувати на додаткові субсидії в період карантину? Власне, те, що говорила пані міністерка, вже подано Міністерством соціальної політики на розгляд Кабінету міністрів, і вже прийнята постанова, власне, про ті питання, які були озвучені. Хочу сказати, що важлива новина основна, одна з основних щодо субсидій, це те, що субсидії з 1 травня на літній період, тобто перепризначатися на новий період, на рік часу, а зокрема на літній період, будуть перепризначатися без звернень громадян. Тобто ми пам'ятаємо, що ми завжди говорили, що деякі категорії громадян мали звертатися обов'язково заявою і декларацією. Це такі, зокрема, були категорії, це хто, кількість зареєстрованих не відповідає кількості фактично проживаючих, переселені особи і так далі. Зараз ця постанова говорить чітко, що без звернення громадян, якщо в домогосподарстві нічого не змінилося, то субсидія буде призначена на підставі рішення попередньої комісії і додаткового актування обстеження побутових умов не буде. Тобто ми говоримо, що, я так думаю, що невеликий відсоток домогосподарств, яких щось суттєво змінилося, що впливає на призначення субсидій, то я думаю, що відсотків 95% одержувачів субсидій, які отримують зараз субсидії в цей опалювальний період, будуть автоматично перепризначені на наступний період. Ще одна позиція – те, що коли люди були звільнені під час карантину з роботи і стали на облік в центрі зайнятості, то їм дохід при призначенні чи перепризначенні субсидій буде враховуватись не заробітна плата, яка була
на попередньому місці роботи, а розмір виплати по безробіттю, яка нараховується центрами зайнятості. Звичайно, що це буде впливати на збільшення розміру субсидії. Також хочу зазначити, що про збільшені нормативи. Це 50%, я не буду повторювати це, що було зазначено, на які види послуг, але це 50% в середньому, так як за проведеним аналізом Міністерства соціальної політики, що в середньому буде більша субсидія на 300 гривень. Чому в середньому? Тому що розмір субсидії є індивідуальний для кожного домогосподарства. Коїсь субсидія там 5 тисяч, коїсь субсидія 200 гривень, 300 гривень, 1000 гривень. Тому ми десь так прогнозуємо, що в середньому також по Тернопільській області буде доплата до субсидій в середньому 300 гривень. Ця доплата буде розрахована окремим платежем, тому що ми повністю Міністерство соціальної політики профінансували з державного бюджету Тернопільську область ще на початку цього квітня місяця. Ми повністю профінансували місцеві управління на пільги і субсидії. І ці вже кошти перераховані. Можливо, Укрпошта дещо завершує виплату, якщо це через відділення Укрпошти. І це було 110 мільйонів на Тернопільській області, і повністю завершена виплата. А тепер буде додатковий розрахунок в квітні місяці для цієї доплати. Розрахунок і виплата буде додаткова. Тобто з доплатою, щоб люди розуміли, що вони отримали в попередніх розмірах субсидії, а оце підвищення, що на 50%, воно буде виплачене додатково. Тобто додаткові субсидії будуть виплачуватися за квітень? За квітень? Ні, це за березень. Мова йде, що доплата, що оця збільшена норма, буде перерахована за березень місяць. Не за квітень, бо квітень ми розуміємо, що це по відповідно до постанови Кабінету міністрів опалювальний період вважається до 15 квітня, тобто це вже надто зменшений, але там також буде враховуватись тих 50% збільшення соціальних нормативів. Йде мова, зокрема, в період карантину про такі виплати, правильно? Додаткові виплати, додаткові субсидії. Так, так. До збільшення норми і ще збільшені норми застосувалися для того, щоб в період карантину, так як було зазначено, що люди коли проживають вдома, вони більше споживають електроенергії, вони більше споживають природнього газу на приготування їжі, відповідно, води і водовідведення. Також хочу зазначити, що відтерміновано до закінчення карантину, до періоду завершення карантину, норма, яка була попередній постанові Кабінету міністрів щодо збільшення розрахункового відсотку платежу, обов'язкового відсотку платежу. Розрахунковий відсоток становив 20%. З 1 травня мав бути запроваджений. Наразі говориться так, якщо карантин буде це в період карантину, то відсоток буде становити розрахунковий 15%. Дякую. Мені підказують, до нас телефонує глядач. Доброго вечора. Можете поставити запитання? Доброго вечора. Можна запитати, добрий вечір. Чоловік приїхав за кордону, і чи є можливість подавати на субсидії? І як це фізично можна зробити? Чи це буде електронна подача, чи потрібно фізично йти до вас? Сім'я мало забезпечена, я так, не буде далі можливості чоловіку ні виїхати, ні тут ще час, ні ця робота. Ви ще не зверталися за призначенням субсидії, так? Не зверталися, бо не було необхідності. Зрозуміло. Ви подати маєте право на призначення субсидії. Зараз управління не приймають громадян, але, зокрема, субсидії можна подати документи на призначення через сайт Міністерства соціальної політики в електронному вигляді, але для цього потрібно мати електронний підпис або через установи фіскальної служби або через банківські установи, які підтримують електронний підпис. І також можна надіслати заяву, декларацію Укрпоштою, поштою, звичайним листом. А форму заяви і декларації ви доступно знайдете також на сайті Міністерства соціальної політики або в мережі інтернет. Дякую за запитання і також за відповіді. Хочу уточнити таке. Умови призначення субсидій наразі залишаються такими самими? Так, умови залишилися ті самі, тобто мова йде про ті зміни, які ми вже проговорили. А якщо більше людей буде претендувати на субсидію, тобто побільшає сімей малозабезпечених, чи можуть вони розраховувати на позитивне рішення комісії? Рішення комісії і сама
призначення чи не призначення субсидій, воно відповідає, буде відповідати нормам закону, тобто постанову Кабінету міністрів по нормах призначення чи права призначення, чи розрахунку субсидії ніхто не поміняв. Крім цієї додаткової плати і те, що ми не хочу повторятися, те, що ми говорили. Разом з тим, я думаю, що ви також питаєте в тому сенсі, чи вистачить коштів на забезпечення субсидій. Чітко записано в Державному кодексі, бюджетному кодексі України, що соціальні виплати не залежать від кількості коштів, які передбачені в державному бюджеті. Тобто місцеві управління будуть брати відповідні фінансові зобов'язання стільки, скільки буде призначено субсидій. І будуть вноситись відповідні зміни до державного бюджету для фінансування таких видатків. І маємо ще одне запитання. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Це дзвониться мене. Я хочу запитати, це чого субсидії зменшили? Питання ви завершили, так? Я вам даю відповідь. Субсидія розраховується кожен місяць, розмір субсидії розраховується в залежності від вартості комунальних послуг. Тобто, якщо змінюється вартість комунальних послуг чи в більшу, чи в меншу сторону, то, відповідно, чи в більшу, чи в меншу сторону збільшується або зменшується розмір субсидії. У нас розмір субсидії коливається в залежності в більшості випадків від зміни ціни газу, яка на сьогоднішній день визначається щомісячно. Тобто, якщо газ, ціна, вартість газу зменшується, що нам повідомляє відповідні надавачі послуг з газопостачання, відповідно перераховується субсидія. Тому розмір субсидії коливається в залежності від вартості житлово-комунальних послуг. Дякую вам. Пенсії жителі краю отримуватимуть вчасно, запевнив начальник Пенсійного фонду області Ігор Москалик. Консультації пенсіонерам надаватимуть в онлайн-режимі. Дивимося сюжет Марії Котенко. Це головне управління Пенсійного фонду в області. 80-річний Василь Пивовар живе в Тернополі. За його словами, отримує пенсію у відділенні Пенсійного фонду. Чоловік демонструє маску і розповідає, навіщо прийшов в управління. Хочу подивитися, чи мені перерахували пенсію, чи не перерахували. А ви знаєте, зараз карантин? Знаю. Може, вони вам повідомляли, що дистанційно, чи дзвонити треба? Повідомляли. Ну, не вони, а по телевізору, по радіо говорять. Хочу знати, що робиться. Як по телефоні я дзвонив, вони відповіді не дають, та трубки не підіймають. Іду, попитаю. За словами начальника головного управління Пенсійного фонду в області Ігоря Москалика, для отримання інформації просять звертатись дистанційно за номером телефону 23-61-93 або через веб-портал Пенсійного фонду України. Подати заяву про призначення пенсії або отримати довідки можна через онлайн-сервіси. В умовах карантину 284 тисячі пенсіонерів Тернопільщини отримають виплати вчасно у повному обсязі, каже Ігор Москалик. Пенсійний фонд в умовах карантину повністю призупинив виїзні прийоми громадян, зустрічі з трудовими колективами та зустрічі з студентами. Начальник управління інформаційних систем та електронних реєстрів Пенсійного фонду області Олександр Томчук розповідає, що варто знати пенсіонерам при користуванні веб-порталом Пенсійного фонду України. Набираємо в браузері посилання портал pfu.gov.ua. Попадаємо на от таку загальну сторіночку, це стартова сторінка нашого порталу. Зверху є кнопочка або вхід, або реєстрація. У персональному кабінеті є можливість в розділі комунікації з Пенсійним фондом зробити запити до Пенсійного фонду, написати скаргу, написати пропозицію, написати просто лист з своїми питаннями, які його цікавлять, отримати величезний спектр довідок в електронному вигляді, і зразу ці довідки мають статус юридичного документа, і подати документи на призначення, перерахунок, все, що пов'язано з пенсіями. Пенсіонерам, які не вміють користуватись онлайн-сервісами, Олександр Томчук радить просити допомоги у родичів або сусідів. І у нас на зв'язку глядач. Доброго вечора. Можете поставити запитання. Я тільки хочу задати питання. Це з вулиці Лесі Українки.
Бо, розумієте, на дворі вже от тепло, 20 разів, а тут палять, розумієте, батареї гарячі, страшненні. Ну, я не розумію. Потім мені повідомо ясно, що є субсидії, це все треба більше платити. Ось таке запитання ну, маємо. Вам це не в межах трошки моєї компетенції, але разом з тим я можу вам порекомендувати звернутися до міської ради відповідно на гарячу лінію, чи звернутися, я не знаю, чи вас там ОСББ, чи ЖЕК з відповідним зверненням щодо врегулювання теплового режиму. І які ще державні допомоги передбачені в умовах карантину? Сьогодні, так як ми вже говорили про це, що є певна періодичність звернень за державними допомогами. Є допомоги, які призначаються, там, наприклад, до закінчення інвалідності. Є допомоги, які призначаються, до, коли дитині виповнюється там, 18 чи 23 роки, коли навчається. Але є допомоги, які призначаються періодичності. І особливо ця періодичність складає 6 місяців. І, власне, під час сьогодні, в квітні, в багатьох людей закінчилися допомоги. Наприклад, завершились терміни виплати таких допомог. Наприклад, це допомога малозабезпечення сім'ям та інші допомоги. Тому сьогодні Верховною Радою, не сьогодні, а попередній тиждень Верховною Радою було проголосовано зміни до законів України. Зокрема, внесені зміни до закону України про державну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Також для дітей, які для закону про сім'ям з дітьми. І допомоги, які періодичності призначаються для опікунів, для малозабезпечених громадян, державна допомога малозабезпеченим громадян, на період карантину буде продовжена в старому розмірі. Тобто, якщо завершився період виплати, це дуже важливо, якщо завершився період виплати допомоги березень включно, то автоматично вона буде відкрита ця допомога і надана ця допомога в тому розмірі, що вона була в березні, в квітні. Звертатися до управління соціального захисту не треба. Потрібно звернутися для допомоги малозабезпеченим сім'ям, потрібно звернутися в наступний місяць після завершення карантину. А для допомоги сім'ям з дітьми потрібно звернутися, можна звернутися через місяць після завершення карантину, бо така допомога буде продовжена на місяць, навіть і після завершення карантину. Разом з тим, я спілкувався із заступником міністра соціальної політики, і було зазначено, що зараз вже підготовлені проекти на розгляд Кабінету міністрів щодо внесення змін до постанов Кабінету міністрів, бо деякі допомоги регламентуються чи надаються відповідно до законів України, а деякі відповідно до постанов Кабінету міністрів. То, власне, такі допомоги, як по догляду за, за особами психоневрологічними захворюваннями першої і другої групи, для дітей, які, для дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, потрібно зміни внести в постанови. Разом з тим, я впевнений, що ці зміни будуть внесені, і також на період карантину ці допомоги будуть продовжені в старому розмірі, а люди звернуться пізніше вже. Разом з тим, хочу ще сказати, що для тих, для допомоги дітям інвалідам з дитинства або дітям з інвалідністю, то якщо закінчився термін переосвідчення чи переогляду медичного по групі інвалідності, то також допомога буде продовжена на період карантину, а пройти комісію для підтвердження чи для передпідтвердження групи інвалідності можна буде після завершення карантину. Власне, це дасть змогу. Ще раз хочу коротко сказати, оці допомоги, які періодично перепризначаються, не обов'язково йти до, не то, що не обов'язково, не потрібно йти до управління соціального захисту. Якщо є можливість подати електронним варіантом через сайт Міністерства соціальної політики, тоді так. Через Укрпошту так. Але звертатися не потрібно. Ці розміри допомог на період карантину будуть продовжені. І маємо ще одне запитання від глядачів. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Я вибачаюся, пане Володимире, може вже відповідала на це питання, бо я тільки що включила телебачення. Скажіть, будь ласка, мене інтересує таке питання. Ось ця допомога, ну я не знаю, чи вона називається допомога, доплата до субсидій 300 гривень. І ця тисяча, яку мають дати в квітні, то я зрозуміла, ця тисяча – це одноразова допомога. Я пенсію отримую в банку, то це буде перераховано на карточку в банк, ця тисяча. А 300 гривень – то є
субсидія, це буде вона доплата за який місяць? Тож за квітень чи за березень? Ви дійсно пізніше включилися до ефіру, але хочу сказати, що я коротенько повторюся по субсидіях. 300 гривень, що ми розуміли, це середня величина доплати, розмір середній. Це когось може бути 300, когось може бути 500, когось може бути 100. Тобто це залежить від розміру субсидії. Це буде розраховано для кожного індивідуально, і ця доплата буде вже з березня. Але буде вона виплачена і розрахована в квітні. Тобто ви вже отримали розмір субсидії, я надіюся, той, що був передбачений в березні попереднім законодавством, а зараз в квітні буде додатковий розрахунок і додаткова виплата цього в середньому розмірі, ще раз наголошую, 300 гривень. Щодо пенсії, якщо ваша пенсія менше 5 тисяч гривень, то вам буде також доплата 1000 гривень способом виплати, який ви отримуєте пенсію, тобто на карточку. І дякую вам. 13 тисяч продуктових наборів отримала Тернопільська область. Повідомив голова обласної державної адміністрації Володимир Труш. Пакунки доставлять одиноким жителям краю. Дивимося сюжет Діани Ярошенко. Ой, дуже вам дякую. Дуже вам дякую. Дякую. О, дуже мало, що тримайтесь. Я одинока мама. У мене нема чоловіка, я живу сама з двома дітьми. Я зараз на даний момент карантин, без роботи. Галина Теркель показала, що в пакеті. Печенько для тебе. На. Ну, бери. Крупа, дивися, ще щось є. О, мило. І маска є дві. Будеш міряти маску? На. На, міряй маску. Та ж скажи хоч дякую. Дивися, і молочко, і салфеточки. На. Чекай. Ну, дивися, дуже вам дякую. І капусточка є. Ми навіть маски не маємо за що купити. Ого. Це будинок за адресою Лесі Українки, 14. Тут мешкає 70-річна Ольга Пойшла. Жінка каже, з продуктів в неї були гречана крупа і олія. Дзвонила по цьому номеру і каже, що носять всім, каже, може, мені щось принесли, а що вам треба? Я кажу, мені що-небудь, що дасте, то добре буде. Маєте, 2000 пенсій на мене йде 1500 на лік. Син поїхав, він там в Сумську області, він там живе, там його своя сім'я. А ми з чоловіком, чоловік поїхав до сестри в село, їй 82 роки, а чоловік не 80. Та й зараз не може приїхати, бо немає чим. А я одна. Працівниця Тернопільського центру соціального обслуговування населення Лілія Кульчицька розповіла, як тернополяни можуть звернутися за продуктами. За нашим номером телефону 220262 літні люди реєструються, подають звернення на таку соціальну допомогу. Ми подаємо це на розгляд, розглядають і ми вже виїжджаємо по вулицях, розвозимо прямо додому. За словами директора цієї організації Віталія Хоркавого, за минулий тиждень до центру звернулися близько 60 тернополян. Вони просили доставити продукти. Проводимо опитування, якби ми запитуємося, в якому статусі є людина. Чи людина є одинока, чи одиноко проживаючи, чи інвалід. Та? Хоча ми зараз зустрічаємося і стикаємося з тим, що є люди, які, наприклад, без статусу, але вони перебувають в якомусь важкому матеріальному становищі, їм не вистачає коштів на харчування. Звичайно, що таким людям ми також надаємо допомогу. Хто має можливість, якби купити собі продукти харчування, їм допомагають соціальні робітники, які приходять до них додому, за їхні кошти йдуть в магазин, купляють продукти і приносять їм додому. Отже, хто може насамперед розраховувати на такі продуктові набори? Якщо дозволите, я повернуся, завершимо тему по доплаті за 1000 гривень, бо ми говорили про те, що глядач задала запитання до пенсії 1000 гривень. Також хочу додати, що отримувачі всіх видів допомог замість пенсії, тобто є люди по віку, які не мали страхового стажу і отримують допомогу замість пенсії в управлінні соціального захисту. Або якщо є пенсія по інвалідності, але також немає страхового стажу, то також отримується допомога по інвалідності через управління соціального захисту. Тут цим людям,
цим категоріям громадян, які отримують допомогу управління соціального захисту, також в квітні буде виплачено 1000 гривень додатково. Як щодо продуктових наборів, хто на них може розраховувати, враховуючи цей момент, що Кабмін оголосив такі правила, люди старші 60 років не можуть, в принципі, виходити на вулиці? Перш за все, ми говоримо за доставку продуктів. Тобто, це коли людина платить свої гроші, і соціальний робітник за ці ж гроші купляє продукти і приносить додому. Така послуга існує, тобто, вже давно. Тобто територіальні центри, 30 територіальних центрів, яких є засновники громади, районні ради, районні державні адміністрації, ці послуги надають давно одиноким громадянам, які не здатні до самообслуговування за висновком лікарів. Зараз є задача Кабінету міністрів, задача в тому, щоб підсилити ці послуги і, друге, охопити людей, які одиноко проживають. Тобто, коли людина проживає, діти десь далеко, вона не в змозі сама купити ці продукти. І тоді вона має можливість звернутися до територіального центру чи центру надання соціальних послуг при цих установах, що я назвав. І, так як ми бачили із сюжету центру надання соціальних послуг міської ради, зателефонувати на номер гарячої лінії, де ми розгорнули і ці гарячі лінії, і вони є зараз на сайті управління Департаменту соціального захисту. Крім того, є гаряча телефонна лінія Департаменту соціального захисту, куди люди можуть звернутися. І, власне, сказати про необхідність за те, що треба доставити продукти чи предмети першої необхідності, в тому числі ліки, чи оплатити за комунальні послуги допомогти, чи отримати пенсію і так далі. Всі чи допомога в отриманні пенсії. Разом з тим хочу сказати, бо ви згадали за ініціативу АТБ, дуже хороша ініціатива. Я хочу, користуючись нагодою, подякувати відповідальному бізнесу і малих підприємців, і великих підприємців. Але сама така найбільша акція, це зараз сьогодні розгорнулася за ініціативи Міністерства соціальної політики і всеукраїнської мережі магазинів, продуктових магазинів, маркетів АТБ. І сьогодні на Тернопільську область, відповідно до поданих списків від територіальних центрів, були подані списки людей, які потребують цих продуктових наборів. Це безоплатні продуктові набори. І на підставі цих списків, до речі, ми подали повністю всі перелік цих людей зі всіх територіальних центрів. І повністю 100% АТБ обіцяє забезпечити вже в квітні місяці всіх цих людей продуктовими наборами. Це 13 тисяч таких продуктових наборів. Отут же ця доставка відбувається, крім того, що доставка, то і ще безоплатно. Але, як ви бачили сюжету і в Тернополі, і в багатьох місцеві підприємці також підключаються, за що ми їм вдячні, для тих людей, які в кризу. Тому що, розумієте, сьогодні в період карантину дуже багато є нюансів. І коли людина захворіє навіть не на коронавірус, а на іншу хворобу, і не має змоги піти до магазину, а родина десь живе далі, не має змоги приїхати, тому варто звернутися до територіального центру і потурбуватися за послугу, щоб доставити продукти. Я дякую вам за участь в нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з директором Департаменту соціального захисту населення області Вадимом Боярським. До зустрічі в ефірі.